Вітаємо вас, дорогі радіослухачі, на світлій хвилі. Час для інтерв'ю настав, і у нас незвичайний цикл таких зустрічей, коли ми із служителями і просто сімейними парами будемо говорити про цінності сім'ї. Більше того, ми записуємо це інтерв'ю у Міжнародний день сім'ї. По всій Україні багато різних заходів, від державних, урядових, світських до церковних, про яких ми будемо говорити. Вони приурочені до Дня сім'ї, до Інституту сім'ї, до вивчення, дослідження і збереження сімей. Сьогодні разом із нами Станіслав Грунковський, керівник Комітету сімейного служіння Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів і консультант із сімейних питань. Добрий день. Доброго дня. Я радий вас вітати, вітаю вас із Міжнародним днем сім'ї. Дякую, взаємне вітання. А як так сталося, що тема сім'ї, тема збереження сім'ї, створення сім'ї, збагачення взагалі сімейного життя певними такими плюсами, позитивами стало, зокрема, таким предметом, чи точніше об'єктом вашого служіння? Був час, коли я повірив в Господа Ісуса Христа як особистого Спасителя. Мені було 18 років, я був студентом фельдшерського факультету медучилище в місті Рівному, а згодом була організація нової церкви в невеличкому містечку Острозі, що на Рівненщині. Згодом було служіння відповідального за відділ благовістя у Рівненській області, і в силу того, що я був молодий і в подружньому житті, і по віку. Звичайно, що більшість служіння було орієнтоване саме на молодь. Не дивно, тому що ми були молоді, команда, в якій я працював, були молоді. І, відверто кажучи, найбільш відкриті для Євангелія люди – це саме молодь. Але є прикрість невеличка. Час линий, ми старіємо. Тож я подорослішав. Разом із дружиною Алочкою, одружившись, народжували перше дитя, друге, пізніше третє, у нас три сина. І я зрозумів, що сімейна тематика стає дуже актуальною і гострою. По-перше, ми самі проходили певні труднощі, кризи. Є прикра статистика в цілому по Україні про кількість розлучень, але раніше це не зовсім зачіпало християнські родини. Однак останні 5-7 років зростає динаміка розлучень, ось ця негативна динаміка розлучень серед християн. І 4 роки тому я відчув величезний потяг, вогонь, пристрасть, можна називати як завгодно це, бажання служити сім'ям, родинам, ну і молодим людям саме в питанні підготовки їх до подружнього життя. Тож актуальність, гострість цього питання сім'ї і все, що пов'язано з сім'єю, ну і надзвичайна важливість сім'ї з точки зору передачі Євангелія, цінностей наступним поколінням спонукало мене сфокусуватись на цьому. А як ви гадаєте, чому, чи з вашої практики спілкування з віруючими людьми, які намагалися, чи все ж таки, так прикро сталося, розлучилися, які були причини все ж таки того, що і у родинах практикуючих віруючих людей стається така ситуація, коли вони доходять до розлучення? Скажу вам відверто, що причини розлучень у нехристиянських родинах і у християнських родинах насправді дуже схожі. Часто це втручання батьків в життя подружньої пари, серйозні фінансові трудності або певні немудрі рішення чоловіка найчастіше в прийнятті якихось фінансових кроків. Це зради, на жаль, це невміння спілкуватись, це конфлікти на побутовому рівні або те, що називають «не зійшлися характерами», мова йде про відмінності на психологічному рівні. Тож, насправді, причини, повірте, що у віруючих, що не у віруючих, однаково. Прикрість та, що, насправді, якщо люди дійсно віруючі, то вони мають потенціал долати всі ці труднощі при умові, що вони виявляють слухняність Божому Слову. Тому якщо відповідати отак на запитання, чому віруючі люди розлучаються, я думаю, ключова причина – це дуже часто непідготовленість молодих людей
християн, у тому числі до подружнього життя, нерозуміння, навіщо шлюб, непідготовленість, незрілість їхнього характеру. Ось це найбільш поширені причини, які роблять їх, на жаль, нездатними долати ті кризи, які є в кожній родині, ледь не в кожній родині. А які критерії розуміння того, що людина вже готова до шлюбу? Це тільки пов'язано з віком? О, ні. Тут вік насправді відіграє роль, тому що хочемо ми того чи ні, але з певним віком формується певна зрілість фізіологічна, психологічна, що є важливими критеріями підготовки до шлюбу. Гаразд, я готовий вам сказати, ну, щонайменше 7 критеріїв або 7, на мою думку, обов'язкових рис, якими повинні володіти хлопець чи дівчина, перш ніж вони скажуть комусь «я тебе кохаю». Перше, і я ставлю це в основу, в підвалини майбутнього подружнього життя, хлопець чи дівчина, вони повинні демонструвати слухняність Христу. І зараз я не кажу, наскільки вони віруючі, до якої деномінації вони належать, охрещені вони чи ні. Я кажу про слухняність Христу, про те, щоб підпорядковувати себе Божому Слову і практикувати цю слухняність в самих побутових, дрібних питаннях щоденних. Кожного дня ми робимо вибір або на користь себе, або на користь Бога. Я це добре знаю, бо сам з нехристиянської родини. І коли увірував у віці 18 років, я переживав серйозний тиск з боку своїх батьків, друзів, ровесників, згодом колег на роботі. Тому є безліч компромісів в питаннях моралі. Тиск у тому, що ви були віруючою людиною, чи тиск у тому, що... Так, тиск у тому, що я був віруючим, а вони були ні. Угу. Деякі мої переконання, мої твердження, мої цінності вважалися для них неприйнятними. Тому перше, це слухняність Христу, яку вчиться демонструвати молодий хлопець, дівчина в щоденному житті. Друге, дуже важлива риса, чеснота, це покірливий дух. І йдеться про здатність дітей, молодих людей з великою повагою, пошаною ставитися до інших, котрі мають владу над ними. В першу чергу це батьки, згодом це можуть бути, крім батьків, вчителі, керівники, служителі, боси на роботі. Чому я звертаю увагу на це? Тому що батьки в першу чергу ті люди, які є Божими інструментами і знаряддям Бога по формуванню характеру і цінностей молодої людини. Це як, ну, пробачте за порівняння, молоток і зубило, а молодих людей можна зрівняти до величезної глиби мармуру. І тільки після того, як Бог довгий час попрацює, використовуючи певні інструменти, в першу чергу це тато і мама, тоді можна сказати, що молода людина стає підготовленою до шлюбу. Тому якщо хтось демонструє непокірливість, неслухняність, бунтарство – це одна із головних ознак неготовності цієї молодої людини змінюватися і співпрацювати з Богом. Наступна, третя риса, я впевнений, це дух прощення. Річ у тім, що якими б закоханими двоє людей не були у шлюбі, одного дня відкриються їм очі на недоліки одне одного. І ось тоді стане серйозний виклик – прощати чи не прощати. І якщо молоді люди розуміють, що ті рани, які їм завдають зараз, от тобі 14, 15, 17, 20 років, тебе ображають словесно, можливо, десь не подякували тобі, принизили в чомусь. І якщо ти сприймаєш це як полігон, як твою підготовку, де ти вчишся прощати, а також і просити прощення, насправді це є дуже важливим елементом підготовки до шлюбу. Тому дух прощення, який присутній в серці хлопця і дівчини, є дуже важливою чеснотою і запорукою майбутнього щасливого шлюбу. Задоволеність. Ну, цього треба вчитися. О, 100%. І я хочу нагадати нашим радіослухачам, що з нами Станіслав Ґрунтковський, керівник Комітету сімейного служіння Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. Ви можете зателефонувати прямо зараз 280-0305 і поставити запитання або написати нам своє повідомлення через Skype, наш нік Світло Радіо. Також нагадаю, що ви можете слухати, не тільки слухати, але й дивитися нас на нашому каналі в Ютубі. Заходьте на сайт світло.org. За кілька хвилин продовжимо. Є життя, як той маленький човник, що заблукав у небі.
Відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. І не тільки в цей момент, але згодом зберігаються ці відеозаписи, ви можете переглядати і репостити у соціальних мережах. А сьогодні ми говоримо про сім'ю. Станіслав Ґрунковський, керівник Комітету сімейного служіння Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. Продовжуємо спілкуватись. Ми зупинилися на третьому пункті критеріїв готовності до шлюбу, і це перед цим були слухняність Христу, покірливий дух прощення. Залишилось сказати про те, що дуже важливо, аби молоді люди були щасливими до одруження. Бо коли дівчина нещасна і хлопець нещасний сподівається, що саме шлюб зробить їх щасливими, вони помиляються. Двоє нещасних сходяться з надією зробити одне одного щасливими. Так не буває. Тому насправді молодь повинна навчитися бути задоволеною. Для мене це означає бути вдячним, працелюбним, дружелюбним, насолоджуватися Христом. Наступне – це моральна свобода. А от можемо зупинитись, так. Станіслава, от таке питання щодо невдоволеності від життя. Інколи буває так, що дівчина мріє одружитися, часто роздратована, не задоволена життям, робота не така, батьки не те дали, в церкві щось там не реалізувалося в служінні, але вона думає, що коли вона одружиться, коли буде чоловік, з'являться діти, своя оселя, тоді вона буде задоволена. Чи навпаки? Ні, це приклад міфів, насправді, в які вірять молоді люди. Нас зовсім все інакше. Нічого так не трапляється, не стається. Ту недосконалість, незрілість ми переносимо собою у відносини. Крім того, я хочу сказати про важливість моральної свободи, що стосується сексуальності, алкоголю і порнографії. Тут молоді люди повинні бути чисті і вчитися перемагати ось ці, я б сказав, величезні спокуси і пожадливості, які в тілі нашому може, звичайно, воювати. Зміст або ціль життя. Хлопець повинен дуже ясно знати, що він у цьому світі хоче змінити. Навіщо йому дружина? Ми пам'ятаємо, що Бог дружину дав як помічницю. Допомагати в чому?
Тому в першу чергу на плечі хлопця лягає відповідальність розпізнати Боже покликання для свого життя, розпізнати ті добрі діла, які Бог наперед призначив йому виконати. І дуже важливо, звичайно, щоб дівчина виходила заміж за хлопця, і вона знає його покликання і каже: «Так, я готова бути тобі помічницею». Ну і останнє – мудре керівництво. Молоді люди повинні навчитися управляти грошима і часом. Добре, я тоді почну із різних міфів, які я назбирав до передачі. Віра у зміни. Те, що дівчина може зустріти хлопця, і вона розуміє, що у нього є якісь погані звички, є якісь там моменти, от ви навіть сказали, наприклад, він не може не знати свого призначення у житті, він не визначений з професією, він погано навчається, її це дратує, їй це не подобається, вона не задоволена цим, але вона закохалась, і вона вірить у те, що коли він одружиться з нею, вона його змінить, і він зможе добре навчатись, добре працювати, бути зібраним, дисциплінованим, і найчастіше так буває, що потім розчарування. Без сумніву, от так буває найчастіше. Тому я хочу просити, благати, переконувати молодих людей, думаю, дівчат, вони в першу чергу схильні піддатися цій омані, самообману і повірити, що згодом його, ну, така легке захоплення алкоголем, його нестриманість у почуттях, у гніві, його нездатність приборкувати щось негативне, його, можливо, деяка легковажність до представниць іншої статі, що, можливо, з часом воно пройде. Не піддавайтеся цьому обману. Хлопець має демонструвати лідерство у різних частинах, в духовному житті в тому числі. Тому я за те, щоб в першу чергу ви шукали, не стільки ви шукали ідеальну пару для себе, а стремилися самі стати ось тією досконалою, максимально досконалою, ідеальною, підготовленою до подружнього життя половинкою. І тільки після цього могли чесно, об'єктивно оцінювати потенційного вашого партнера на подружнє життя. Ми в прямому ефірі, і нам можуть надсилати запитання. Номер для СМС 093-558-44-12. Марія написала нам повідомлення. Добрий день, чи можна одружуватися із хлопцем, у якого перед цим уже був шлюб? Хороше питання. Насправді, крім цього питання, я хотів би задати ще кілька. Одне із головних – він християнин чи ні? Це по-перше. По-друге, дуже важливо знати, яка причина була розлучення. Тому що, незважаючи на те, що у християн є різні погляди на питання розлучення і повторного шлюбу, скажімо, ми віримо в те, що на повторний шлюб має лише та людина право, яка була розлучена через зраду своєї половинки неодноразову, через зраду, яка стала способом життя, через те, що називає Біблія перелюб, або ж друга половинка була невіруюча, і після увірування чоловіка чи дружини просто заявила: «Я не хочу з тобою розділяти твою віру, цінності, я йду від тебе». В таких випадках більшість євангельських віруючих вважають, що хлопець чи дівчина, чоловік чи дружина в минулому, які були одружені, мають право на повторний шлюб. Тому насправді замало інформації, аби дати однозначну відповідь. Так, можна або ні, ні в якому разі. Без сумніву, людина, яка мала попередній шлюб і розлучилася, я думаю, що це серйозний сигнал, не зовсім приємний сигнал, тому я радив би вам обов'язково мати спілкування із сімейним консультантом або служителем у своїй церкві. І обов'язково, якщо все-таки навіть Євангелія не заперечує для ось цього чоловіка одружуватися вдруге, мати курс з дошлюбної підготовки. Це дуже важливо. Ви можете писати своє повідомлення, запитання, можливо, хтось соромиться, ви можете навіть не називати свої імена, але надсилайте запитання 093-558-44-12, чекаємо на запитання, або дзвінки 280-03-05, телефонуйте і будемо відповідати. В нашій студії Станіслав Грунковський, керівник комітету сімейного служіння Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. Продовжимо розмову за кілька хвилин.
відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в YouTube. Заходьте на сайт світло.org і там можете дивитися наші записи, зокрема і це інтерв'ю. А сьогодні ми спілкуємось зі Станіславом Грунковським, керівником Комітету сімейного служіння Всеукраїнського союзу церков Євангельських християн-баптистів у Міжнародний день сім'ї. Говоримо про сім'ї, про сім'ю, про проблеми, які можуть бути в сім'ї, про те, як розвивати стосунки в сім'ї. Но ми поки зупинилися на критеріях, як починається. От є запитання у нас у скайпі. Коли ми бачимо недоліки людей на рівні побуту, як можна допомогти одне одному? Я думаю, що дуже добрий, дуже важливий, я б сказав, золотий принцип розбудови взаємовідносин Христос нам залишив, коли казав, що перш ніж потягнути скалку з чужого ока, потрібно побачити колоду в своєму. Це дуже важливий принцип. Тому коли я бачу в своїй дружині якийсь недолік, ймовірно, це лише скалка. Хтось так мудро замітив, що часто скалки в чужих очах, це насправді в їхніх очах відображаються наші колоди. В першу чергу треба мати мужність і чесність, бути самокритичним і демонструвати свою відкритість для критики, свою відкритість до змін, доказувати щоденно, що я сам змінююсь, я працюю над собою, тому що для християнина оцей шлях під назвою освячення, він довжиною в життя аж до зустрічі з Христом. І от коли ви демонструєте самі особисто цю відкритість до критики, до побажань, до настанови, коли ви даєте право Богові змінювати вас особисто, тоді, звичайно, з любов'ю, не дорікаючи, з повагою, ви можете говорити своїй коханій людині про її недоліки, що саме ранить вас. Я думаю, варто читати на цю тему. Є хороші книги, самі відомі, самі прості, починаючи від «П'ять мов любові», книги «Його нужди, її нужди», книги, які навчають нас спілкуватися і чути одне одного. Тож, це з моєї проста. В першу чергу, демонструйте самі відкритість до критики, до картання, до змін, і тоді, звичайно, з любов'ю, з повагою, з ніжністю, з бажанням послужити своїй половинці, говоріть йому про свої почуття. Щодо етапів, зараз у психологів є різні дослідження, і інколи навіть ці дослідження підштовхують людей до того, щоб знаходити кризу у стосунках. Посварилися і кажуть, о, це ми 2 роки, це значить така криза. 7 років – це ще така криза. А 10 років – ще одна криза і так далі. От як до цих світських наукових або псевдонаукових інколи сімейних досліджень ставитись? Я особисто з повагою, не до всіх, а зокрема до твердження, що протягом життя пара подружня переживає певні кризи, я відношуся з уважністю. Чому? Тому що насправді твердження про так звані кризи подружнього життя народжене через досвід, через спостереження за десятками тисяч подружніх пар, які на якомусь етапі спільного життя раптом починали відчувати серйозну складність і натягнутість у відносинах. Ось через таке спостереження сімейні консультанти, психологи дійсно прийшли до висновку, що існує, напевно, як мінімум 5, хтось каже 7, хтось каже 9 криз. Я погоджуюся з існуванням цих криз, з кризою першого року спільного життя, з кризою народження першої дитини, з кризою монотонності, яка настає в період 4-10 років подружнього життя, кризою середнього віку і кризою так званого спорожнілого гнізда, коли батьки відпускають своїх дітей, залишаються самотніми. Тому насправді кризи є. Інша справа, що дехто долає їх з легкістю, в основному через, знову ж таки, демонстрацію зрілості, через навички слухняного Христу життя, через зміну, преображення, тому що всі ці кризи, вони нас лише привідкривають, це як прожектор у певні періоди нашого життя, який вказує на присутність егоїзму в нас. Чи це перший рік чи це народження першої дитини, яка би ця криза не була, це лишень ситуація, яка привідкриває в нас присутність егоїзму, самолюбства і так далі. Тому якщо людина
знову ж таки продовжує вмирати для себе, демонструвати любов, що означає жити заради щастя іншої людини, тоді ці кризи долаються з легкістю. Принаймні. І вони його перемогли кров'ю агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Світлі гості на Світлому радіо. Нагадаю, що в нашій студії Станіслав Грунковський, і ми говоримо про сім'ю. Станіслав, у нас є запитання до вас, уже приходять через Viber. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, що найчастіше стає причиною зради у здорових християнських сім'ях? Можливо, брак часу на спілкування між чоловіком і жінкою? І чи правда, що більше залежить це від жінки? Тобто це, я так розумію, зрада чоловіка жінці. Кожна історія зради по-своєму унікальна і неповторна. І сказати, що існують якісь універсальні причини зради, можна говорити, але дуже обережно. Із тих історій консультування пар, які пережили це горе під назвою зрада, я можу сказати, що часом зрада, якщо ми говоримо про чоловіка, була дійсно пов'язана з тим, що власна дружина не поважала свого чоловіка, не була чутливою до його інтимних потреб. Хочу сказати, що у чоловіків існує також так званий цикл або потреба в близькості, і в середньому це раз на 72 години. І якщо дружина, власне, не демонструє чутливість до цієї потреби чоловіка, а, до речі, в Сполучених Штатах Америки якось проводили опитування серед жінок і чоловіків і попросили три джерела задоволення розкласти по мірі важливості. Серед цих джерел задоволення була їжа, сон і секс. Так ось абсолютно більшість жінок на перше місце, здогадайтесь, що поставили? Сон. На друге місце поставили їжу, а на третє місце... знову сон. Тоді, як абсолютно більшість чоловіків на перше місце поставили секс, на друге місце поставили секс, і на третє місце поставили секс. І коли дружина нечутлива до цієї потреби, чоловік відчуває себе дуже спокушуваним. Крім цього, може бути, якщо ми говоримо про чоловіка-християнина, може бути, без сумніву, криза в особистих відносинах з Богом. Тобто дружина насправді уважна і чутлива, але він бунтар, він насправді тікає від Бога, він демонструє зухвалість, неслухняність Христу. Це дуже складно дружині. А в такий період треба дійсно чимало молитися і продовжувати робити те, що правильно, дружині-християнці. Часом це колишні ще залежності, як алкогольна чи наркотична залежність всплила, і на фоні цієї залежності чоловік взяв і зрадив. Часом це фінансовий якийсь дуже швидкий успіх, який привів чоловіка в інше коло бізнес-партнерів, в іншу культуру, в інший контекст. Головокруження від успіху. Абсолютно вірно. І раптом він не втримався і, як кажуть, скочив у гречку. Але повинен сказати, що несправедливо говорити тільки про чоловіків, хоч дійсно, напевно, число зрад у чоловіків більше, ніж у жінок. Є жінки, які зраджують своїм чоловікам. Часом це починається лише з фантазій, з флірту в соціальних мережах, тоді, коли чоловік не зовсім романтичний, уважний. Але часом це просто зухвалість жінки, це бажання мати чогось більшого, ніж вона має. Просто її бунтарство і гріх перед Богом. А у нас вже є дзвінки, не тільки запитання через смс і у скайпі. Добрий день. Добрий день. Слухаємо вас, як вас звати і звідки нам телефонуєте? Христос Воскрес. Воїстину Воскрес. Я також тема якраз подружжя і в Старому Завіті, в книзі Товита є таке дуже виразне про подружжя питання. Значить, коли архангел Рафаїл провадив Товію, дім Рагуела, висвятити дочку, значить, відповідно, Товія говорить до архангела Рафаїла, ну, він тоді, як до чоловіка Азарія, значить, говорить, що він боїться йти в дім Рагуела, сватати дочку, бо вже семеро чоловік сватили, і коли входили в весільну почивальню, значить, то демон, який коло тої дочки був, може, і тих повбивав, сімох чоловіків, і, значить, відповідно,
він боїться йти. Йому архангел Рафаїл відповідає: «Не бійсь, Товії, взяти її за дружину, бо вона тобі приготована спокон віку. Ти врятуєш її, вона піде за тобою». Ось тому якраз того письма, що ми тепер почули, значить, є от запитання, чи в дійсності під час підготовки подружжя пар на це звертається увагу, що Бог готує дружину чи, допустимо, партнерів до співжиття. Чи ви на це звертаєте увагу? Як ви дивитесь на то питання? Дякую. Чудове запитання, насправді. Яке місце Бога у тому, що хлопець і дівчина закохалися і створили у шлюб? Я впевнений, що центральне. Звідки я це взяв? Спочатку. Від самого початку, коли були створені Адам і Єва, саме Бог був тим, хто подарував для Адама Єву. І я вірю в те, що Бог робить це кожного разу, з кожним з нас, з кожним чоловіком. Я вірю в те, що дійсно Бог наперед готує для кожного молодого юнака майбутню наречену і помічницю. І отут ключове питання, наскільки молоді люди, по-перше, йдуть оцією стежкою слухняності Богу, бо незважаючи на те, що Бог хоче бути головним, Бог не нав'язує, навпаки, хоче допомогти двом молодим людям, які би найкраще підійшли одне одному і виконали унікальну, чудову, прекрасну місію відображати образ Божий, відтворювати образ Божий, представляти образ Божий, наскільки вони слухняні. А той факт, що Бог головний і має право бути головним у цьому. Так було в моєму житті. Я дуже радий, що перш ніж одружитися, я, до речі, закохувався кілька разів, будучи ще невіруючою людиною, згодом увірував в Ісуса Христа, і в мене також були моменти закоханості. Я питав у Бога, я радився з Богом, я просив, щоб Бог втручався в мої почуття і допоміг мені не помилитись. І я жодним чином не сумніваюся вже протягом 20 років подружнього життя, що дівчина, яку тоді звали Алла, а зараз звуть Алла Володимирівна Грунтковська, дійсно була подарована мені Богом. І світло солодке, і весело очам дивитися на сонце. Світла радіо Еммануїл. Світло з глибини вічності. З тобою радіо Еммануїл. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення. І не полюбили життя свого навіть до смерті. Світлі гості на Світлому радіо. Про світлі сімейні цінності ми сьогодні говоримо зі Станіславом Грунковським. І я попрошу вас на сам кінець нашого інтерв'ю помолитися за наших радіослухачів і за партнерів, які підтримують це радіослужіння. Зроблю це з великою радістю. Господь дорогий, дякуємо тобі за чудо під назвою сім'я. За те, що чоловік і жінка були створені тобою від початку не для самотності. Що сім'я, шлюб настільки цінне, святе в твоїх очах, що ти не соромишся порівнювати відносини Христа і церкви саме з відносинами чоловіка і дружини. Дякуємо за це щастя бути разом, бути одним цілим, чоловіку і жінці. І я молю тебе зараз за радіослухачів, щоб подружнє життя кожної з них вибудовувалося згідно твого божественного креслення. Як би складно зараз не було, яку б кризу не переживали зараз люди, які слухають нас, вихід є, надія є, при умові, що люди підкоряться саме твоєму божественному кресленню, яке ти дав і для чоловіка, і для дружини. Дякую тобі за партнерів, за людей, які жертвують, за людей, які роблять усе можливе, щоб радіослужіння звучало, рухалося. Благословляй і воздавай сторицею цим людям, благословляй їхні сім'ї, родини. Мир твій святий хай почуває в їхніх сім'ях і домівках. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дякую вам, що завітали до нас. Станіслав Грунковський відповідав на запитання радіослухачів про сім'ю. І ще раз вітаємо всіх вас із Міжнародним днем сім'ї. На все добре. До зустрічі в майбутньому.